Так, доброго дня. Доброго. Привіт, друзі. Справді, навчання в університеті дає дуже багато можливостей. Наразі я фахівець підбору персоналу компанії Kernel, одного із провідних агрохолдингів України. І, власне кажучи, я вже третій рік працюю, що не заважає мені навчатися, навчання не заважає мені отримати практичний досвід. І буквально ще декілька років тому, скажімо так, я шукала роботу, а зараз я вже є представником потенційного роботодавця. Насправді, маю досвід навчання в декількох університетах нашої країни, і саме навчання в Поеті дозволяє мені і в позаробочий час, позанавчальний час доєднатися до дистанційного курсу, якщо щось потрібно поновити в знаннях. Я можу дійсно поцікавитися, подивитися. Є дуже багато літератури, дуже класні викладачі на нашій кафедрі, з якими також можна поспілкуватися, і вони допоможуть, можливо, в теоретичних частинах, які на практиці потрібні, які, можливо, є прогалинки там в новій інформації, в новому матеріалі. От. І таким чином ми можемо в співпраці також працювати над освітньою програмою і підвищувати і наш рівень як фахівців, і допомогти, відповідно, студентам надалі. Тому я думаю, що вибір за вами, але Поет – це класний вибір завжди.